О. Я всіх рада бачити. Неймовірно приємно завершувати рік звичайної традиції, як ми це робимо в Могилянці. Це завершуємо деякою конференцією і ділимося досвідом. І цього року вона дуже особлива, оскільки усіх дивний настрій. Я би хотіла, щоб ви в Zoom, в чаті могли, наприклад, від 11 до 10 оцінити свій настрій, яким ви зараз пройшли оце дистанційне навчання, з яким ви настрій від 0, ну, від 11 до 10. Це дуже легко так зробити. Так, ми бачимо оцінки 8, 10, 7, 6. Є трошки 7, 9, 7, 7, 7, 8, 9, 7. Ну, начебто вище 5. Один. Проходив по-різному цей шлях. Кожен проходив по-різному. І це важливо, щоб розуміти, що робити далі. Насправді, на мене, можна сказати, навалився цей карантин, коли в мене було 4 курси. І курси зовсім такі різні. Це є вища математика, теорія ймовірності, диференціальні рівняння і математична економіка. Тобто я потрібно було розриватися між усіма. І одне із таких страшних, що для мене було, це як буде перевірятися ці всі завдання. І зараз я перейду до своєї презентації. Одну хвилиночку. Ось вона. Все видно. Є. Чудово. І як для мене пройшло все-таки це дистанційне навчання? Все-таки в кожного були страхи. Були страхи і в студентів, були страхи і, напевно, викладачів також. Ми, наприклад, в Могилянці, мій курс «Вища математика і теорія ймовірності» викладається на факультеті економічних наук, де є понад 200 студентів. Відповідно, у нас є 2 лектори і допоміжних ще 6 викладачів, 9 груп, яких ми забезпечуємо. Звичайно, студенти, особливо зараз в кінці, я попросила їх заповнити форму і послухала всі страхи, які в них були. Страхи, які в мене були, насправді, чи вдасться технічно отримати той результат, який планувався ще з самого початку. Чи вдасться, наприклад, повний той об'єм передати, чи буде працювати. Оскільки я працювала раніше, бачила, як працює Zoom, то перше враження, з яким я вирішила все-таки користуватися, це був Zoom. Наступне, мій страх, чи я зможу з кожним комунікувати, чи я зможу до кожного достукатись, чи всі мене будуть бачити, чи зможуть вони, наприклад, ми дуже швидко один одного чути. І, звичайно, в мене були якісь свої побажання, але я побачила, що в основному всі студенти, вони знаходяться в Telegram. І мені все-таки довелося перейти на Telegram і створити для кожної своєї групи окрему таку групу в Telegram, де я швидко комунікувала з ними. Наступне – це все-таки як провести контрольні, як зробити контроль зріз знань. І все-таки наша платформа, яка є зараз в Могилянці, Дістеду, і я тут буду трошечки писати, що воно запам'яталося, тут я букву пропустила, дуже допомогла. Особливо для тестів, для контрольних, для збереження презентацій, для збереження відео. Це мега. Я пізніше про це більш детальніше буду розказувати. Що мені розказали студенти? Які у них були страхи? Щоб розуміти, з чим боротися, треба розуміти, що ж вони бояться. Одним із страхом їх було те, що коли ми працюємо через екран, що не буде такого зв'язку і контакту, і до них не буде доходити та інформація, яка доходить прямо, коли ти розумієш по очах, чи студент розуміє, чи не розуміє. Це досить було складно налаштувати і відчути, і зрозуміти. Наступне студентів було, що якщо в них будуть питання, що вони не будуть знати, кому поставити і як відповідати. Звичайно, насправді було навіть очікування
перевищені, тому що самі студенти один одному допомагали. В Телеграмі я бачила, що не доводилося тільки мені відповідати. Вони у мене дуже молодці. Інший страх – це все-таки те, що у них пропаде інтернет. І особливо на контрольних, особливо тоді, коли є тільки один шанс. І ставалися різні ситуації, приходилося переписувати, але певними умовами. Я розкажу, яким чином ми це робили для таких студентів, які це. Інший страх – це пропустити дедлайн. Все-таки дедлайни для них, я не кажу, що вони студенти і дорослі, але нагадувати про дедлайни потрібно було завжди, тому що вони пояснювали, дедлайнів дуже багато, і за ними встигнути і не забути про якісь, це досить складно. А інше їхній страх все-таки те, що вони не зможуть самостійно, вони все-таки це сприйняли як самостійне навчання, тому що переглядання відео, переглядання презентацій, будучи на самих лекціях, все-таки для них це було більше навчання власне, особисте, тобто як вони вміють себе організувати. І першим, і я так вважаю, найважливішим, все-таки ми всі є більш такі візуальні, це вміти все-таки допомогти їм побачити все, про що ми говоримо. І допомогти побачити мені, звичайно, дуже допоміг саме Zoom. Згодом я користувалася і Teams-ом. Все-таки я повернулася і не зраджую все-таки Zoom і користуюся Zoom. Я поясню, чому. Все-таки чому Zoom? В Zoom є декілька функцій, яких, наприклад, не забезпечує все-таки Teams. І для мене вони найважливіші. Оскільки я викладач математики, і я не можу не користуватися whiteboard, яка, наприклад, хоча вона є і в Teams, зверну вашу увагу, але також вона є і в Zoom. Проблема в тому, що в Teams, коли ми включаємо запис, а для студентів було дуже важливо отримувати записи всіх лекцій, всіх семінарських занять, коротких відео, то саме в Zoom дозволяється зберегти відео вайтборда і все те, що ви говорите, пишете, малюєте саме в Zoom. І це все можна було, звичайно, розміщувати де завгодно, але для цього, звичайно, це. Другим питанням все-таки комунікація. Яким чином, це ми окремо перейдемо, тому що не так важливо, яким чином, чим ви користуєтеся. Можна адаптуватися до всього. Насправді, Юрій Олексійович, у нас дуже чарівний викладач, який зі мною ми разом все-таки викладаємо. Я користуюся, як бачите, планшетом, я можу писати, все видно чітко, але це не зменшує і також і його вміння, оскільки він користувався телефоном і писав він на звичайному листочку і знімав те, що він пише на листочку, і студенти виставляли йому завжди дуже високі оцінки, оскільки він користувався дуже цікавим правилом і не тільки це правило діяло. Це не те, що він придумав, в нього просто це дуже природньо виходить. Все-таки для того, щоб була хороша комунікація, нам потрібно три речі – емпатія, енергія і чіткість. Що емпатія? Все-таки запитати студентів на самому початку, які, поки вони долучаються, який їхній настрій, те, що ми сьогодні робили. Це спонукає до того, що ти починаєш розмовляти. Один із страхів студентів було, як в Zoom задати питання, як, наприклад, розмовляти. Але потім вони сказали, насправді це було зовсім не страшно. І оця така емпатія, допомога їм дуже підтримує. Наступна – енергія. Енергія дається, звичайно, через екран, мені так, на мій враження, вона ще навіть менше доходить, ніж вживу. І тому енергійні люди, які вміють весело подати матеріал, які передають це все більш такими підкресленими прикладами з життя, які є реальні, дуже допомагає. І ця енергія дуже передається. Це був час, насправді, коли цей карантин тільки почався, певна така затримка. Тому що затримка, напевно, відбулася десь в тиждень. Не через те, що
ніхто нічого не робив. Насправді це було інтенсивне навчання, як робити це все по-іншому. І в цей час я дуже дякую дуже багатьом спікерів, які проводили такі різні тренінги. Як виступати перед комп'ютером, як підтримувати комунікацію. І дуже багато різних слухала цікавих. Одна із Рената Чучмай, може ви знаєте, це є HR SoftServe, яка пояснювала, яким чином підтримувати таку комунікацію. І оця енергія, як вона сказала, насправді дуже важливо, як ви виглядаєте, дуже важливо одягнути на себе парфуми, і зразу змінюється настрій, і це відчувається. Такі маленькі речі дуже допомогли по-іншому переглянути на те, як подавати цю всю інформацію, до якої ми... В аудиторії ніби звична ситуація, тут трошечки вона була незвичною. Що хоче студент? Насправді, за цей короткий термін я, напевно, більше навіть зрозуміла, що саме хоче студент. І для мене одним із важливих моментів було те, що наші курси з вищої математики і теорії ймовірності, факультет економічних наук, вважає, що треба ставити самими першими, коли дуже є свіжість розуму. І наші лекції починаються у 8.30. Звичайно, у 8.30 на дистанційному навчанні для студентів, напевно, це дуже рано. І одним із питанням було їхнє, що мені дуже подобалося, як можна почути двох лекторів одночасно. Ми вирішили, що один лектор буде йти онлайн цей час, правда, трошечки зі зміщенням, не в 8.30, а хоча б в 9.00. А іншу частинку ми переведемо у відео. Тобто студенти самі дуже люблять все-таки, щоб це було записи, відео. І я запропонувала, оскільки у нас є два лектори, який варіант би їм подобалося. Чи перенести на інший день, чи перенести в цей день, але на пізніше. Або ж все-таки записати коротке відео до лекції, по 10, від 10 до 20 хвилин в мене вийшли такі короткі відео, які я виставляла потім на платформі якраз нашій навчальній Дістеду. Таких відео, я вам скажу, у нас вийшло понад 20 коротких і 7, які, і ще можна так сказати, плюс 7, а може навіть більше, я, чесно кажучи, вже й не всі рахувала, саме тільки по курсу теорії ймовірності. Це останній курс, який зараз знаходиться на літньому триместрі, це не враховуючи попередні всі курси, тільки до одного цього курсу. Тобто короткі відео і плюс записи лекцій, консультацій, семінарів, також це все в них було у доступі зразу. Наступне, їм подобається, я вважаю, чіткі інструкції. Чіткі інструкції через те, що вони розуміють, що їх чекає, коли їх чекає, якісь ті запитання, які вони все одно будуть задавати, інколи зручніше написати зразу. Якщо я забувала, у нас дуже хороші студенти, я їм дуже вдячна, зі мною могла зв'язатися староста і швиденько написати ці самі інструкції для студентів. Тобто, якщо у них виникали якісь питання, вони навіть один одному дуже допомагали в цей час. Була дуже така хороша підтримка. Наступним дуже цікавим інструментом, яким почали ділитися між собою студенти, це різними конспектами. І ми зрозуміли, що потрібний короткий теоретичний довідник. Тобто, певний, можна сказати, шпора, але яка організована уже самими викладачами, щоб там не було зразу помилок. Тоді, коли діти будуть все-таки, я напишу це як довідник, і коли вони будуть писати якийсь тест, вони будуть користуватися тим, що вже перевірене. Такі, в мене донька просто навчається у фінській школі, і я помітила, що у них зразу дають такі теоретичні довідники формулами, які користуватися можна, а на дистанційному навчанні ти і так розумієш, що всі будуть цим користуватися, то, звичайно, краще підготовити уже якісний теоретичний довідник, щоб ним можна було користуватися. Запис зустрічей, тобто запис не тільки відео, не тільки якихось семінарів, а саме такими будь-яка зустріч вони просили все-таки включати запис. І остання форма, яку вони заповнювали, що їм сподобалось, що ні, то вони просили залишити для наступних років все-таки ці відео, що ним зручно було користуватися. Це дуже приємно.
І інше – це завдання на додатковий бал. Звичайно, коли ви в аудиторії, ви інколи помічаєте, хто як працює, а коли дистанційно виходить таке враження, що ти не маєш можливості попрацювати додатково і показати. Тобто тобі не вистачає трошки, а ти не можеш ніяким чином це зробити. І тому таке завдання, як додатковий бал, ми влаштували це таким цікавим прикладом. Це створення тесту до курсу, наприклад, теорії ймовірності. І цей тест ми давали можливість перевірити, правильний чи він неправильний, іншим 5 студентам. І, відповідно, інші 5 студентів, отримуючи такий тест по темі, вони і тренувалися, і говорили про те, чи він правильний, чи неправильний. Таким чином вони обмінювалися завданнями, але це було таке творче завдання, яке подобалося для них самих. А ще такі... Ой, перепрошую, мені здається, я трошки перестрибнула. Пані Світлана, у нас трошечки вже 13 навіть хвилин пройшло. Ось, можна ще пару хвилин... Дякую, пані Наталі, я зрозуміла, я тоді буду швидше. Отже, що я ще користуюся? Тим, що менті-менторсі я проводжу зріз знань без оцінювання, де я розумію, розуміють вони чи ні. Це дуже гарно і цікаво. Я не можу, звичайно, без формули, тоді запишу деяку формулу, що таке довіра. Мені це дуже сподобалося, ви також слухала один із виступів. Довіра складається з таких частин. Це є досвід, плюс надійність, те, що зараз ви надаєте дітям, надійність. І третє – це доступність. В принципі, з цього складається для освіти. Якщо не для освіти, то в знаменнику потрібно чи немає конфлікту інтересів. І насправді це дуже допоможе налагодити контакт якраз довіри між студентами. Якщо є такі компоненти, це є супер для цей. Давайте ми тоді не зупиняємося, а рухаємося далі. Дістедум. Чи були помилки в цей період? Звичайно. Було так, що тест не завантажився. Було так, що в тесті не висвітлювалися формули. Але, чесно кажучи, я дуже вдячна нашому технічному відділу, який забезпечував дистанційну освіту, вони зараз практично її підняли, це Олександру, Ярославу і Трохіму, які допомогли справитись, ну, буквально в декілька хвилин для того, щоб це все відбулося. Дістедур спочатку, він здавався таким зовсім нефрендлі і недоступний, але насправді це перехід від калькулятора до комп'ютера, де набагато більше є функцій, якими можна користуватися. І там було дуже багато... Чим найкраще користується, чим допомагає дістедур, це є тести. А друге – це така активність, як семінар. І дуже дякуючи Олі Вершацькій, яка показала, як цим користуватися. І для мене оце семінар самим таким унікальним. Поясню, чому. Наприклад, оце кількість тестів, які я провела. І перші – це є ті, які були самими першими. І, як бачите, тут є кількість учасників і скільки хвилин затрачено. Далі ми зрозуміли, що хвилини треба зменшувати. Інколи для різних завдань по-різному. Наприклад, де ми бачимо, що 70 було хвилин, наступні 60 хвилин. Це вже в цьому в 2D-семестрі. І ми зразу бачимо, як розподілилися оцінки, скільки хвилин хто затратив. Хоча, наприклад, тут написано останнє, ось сюди, якщо ми подивимося, 60 хвилин, і студенти жалілися, що їм не вистачило часу. Можу сказати, що найшвидший студент потратив 15 хвилин, в середньому потратили 45 хвилин. І все це зразу зрозуміло, скільки їм часу треба виділяти. Наступне – це про семінар. Дуже коротко, але дуже цінно. Те, що мені дуже сподобалося. Насправді технологія підстоп використовується в дуже-дуже багатьох сферах. Що таке підстоп? Всі розуміють і знають, але для чого він потрібен? Насправді результат підстопу, тому що самі перегони без підстопу показали гірші результати. І їх повернули, бо був такий час, коли їх не було. Підстоп дає прогрес, дає час подумати, що зробити краще. І інше, це дає прискорення.
І семінарські заняття, які я розбила одне велике завдання на 4 етапи, і ці етапи перевіряли студенти один одного. Тобто це завдання роздавалося іншим 5 студентам, вони перевіряли, питали коментарі, і тоді вони наступний крок переходили. І оця пауза, поки ти перевіряєш, розуміння того, де ти помилявся, де тобі треба подумати, зробити це краще, і відбувалося прискорення. І наступні складніші завдання робилися все легше і легше. Я, зробивши опитування, побачила ті активності, які я запропонувала студентам для теорії ймовірності, буквально вчора зробила такий зріз. У нас були контрольні, індивідуальні, на додатковий бал лекції, відеолекції, семінари, консультації, презентації і теоретичний довідник. З відповідей не дуже багато, але все одно це дуже показово. За один день зразу відповіли 51 студент, і вони сказали, що допомогло оволодіти і засвоїти курс. Найважливіше для них було все-таки, як ми бачимо, це є семінар, тобто живе спілкування, наступне – консультація. Ну, я вважаю, консультація і семінар можна навіть не розділяти, це було одне. Просто консультація зразу була перед контрольною роботою. Відеолекції, як бачите, це. І наступне, це було дуже цікавим завданням, саме оце є розбите на маленькі кусочки, один одного перевіряють, і робота саме в форматі під стоп. І що їм сподобалось? Як бачите, їм дуже сподобалося завдання, це було цікавим для них завдання у форматі під стоп. Тепер, я ще звернула... Це опитування, яке я зробила в Телеграмі, можна було це робити завжди і дуже легко. Зверну увагу тільки практично на один момент. Це онлайн чи в аудиторії? Де вам зручніше? Насправді це було це було після першої контрольної роботи, напевно, ще в той час, тобто це десь 2 місяці тому. І студенти говорили про те, що їм зручніше в аудиторії. Для мене це було певним відкриттям. Що відбувається зараз? 52 зараз ті, хто відповіли, говорять практично, що 60% готові до дистанційного навчання, і їм подобається дистанційно, це все оформлено дуже чудово. І завершу одним такою фразою, такою цитатою, яка мені дуже подобається. Насправді, життю байдуже, що ви вчили, його цікавить тільки те, що ви знаєте, але побачить тільки те, що ви вмієте, і на вміння треба робити акцент. На цьому дякую за увагу. Всі питання, які можете писати в чаті, я потім сходом буду відповідати. Дякуємо, пані Світлано. Тоді, колеги, якщо виникають питання в чат, просимо поаплодувати пані Світлані. У нас є для цього спеціальна кнопочка реакції, яку ви бачите внизу. І нашим спікерам дуже важливо зрозуміти, якщо вам щось сподобалось. От, і ми переходимо до наступного спікера. Пані Світлана, зупиню вашу. Я зупиняю. І наступний наш спікер – це пані Лариса Довга, яка викладає на кафедрі культурології. Я буду демонструвати її презентацію. Добре. Пані Лариса, нагадую про час, 10 хвилин, якщо можна, і ми з радістю послухаємо ваш досвід. У вас вимкнений мікрофон, чи могли б ви його вимкнути? Кнопка внизу. Зараз я вам вимкну. Чути мене? Чути вас. Чути. Зараз я екран. Так, чи видно презентацію? Видно. Все, презентацію демонструємо, пані Лариса. Так, доброго дня всім ще раз і дякую за можливість виступити. Дякую. Ще раз добрий день всім і дякую за можливість виступити. І я поділюся досвідом зовсім іншого. Прошу наступний слайд відразу. Досвідом читання такого курсу, який, як на мій погляд, принципово не мав би бути присутній в дистанційній освіті. Я мала досвід читання двох курсів, вони ось на екрані.
з першим курсом, який читався магістрам другого курсу і який був вибраний ними, не було жодних проблем. І я не буду на ньому зупинятися, бо мене якби більше цікавить зупинитись на проблемах, а не на тому моменті, який був цілком успішним. Натомість дуже великі проблеми були з другим курсом, який читається на першому курсі бакалаврату, і це історія української культури. Прошу зразу перейти до четвертого слайда. Чому проблема? Це третій ще, будь ласка, через ще один. Дякую. Чому проблеми? Тому що історія української культури є курсом нормативним, але який читається не тільки культурологам, де він був би фаховим і все нормально, а іншим на інших кафедрах, де він не є фаховим. І де студенти сприймають його як щось накинуте, і крім того, оскільки вони щойно здали ЗНО, і вони слухали історію України, здавали її, і українську мову, літературу здавали, їм здається, що вони вже все знають в цій галузі, і їм нічого нового ніхто сказати не може. Прошу, шостий слайд. І відразу хочу так перейти до того, яка була найбільша проблема. Очевидно, в такому курсі найбільша проблема – це є реальна відсутність мотивації або дуже низька мотивація студентів при слуханні такого курсу. Причому ця проблема існує не тільки, коли ми онлайн читаємо цей курс, ця проблема існує, коли ми в аудиторії читаємо цей курс. Але, скажімо, мабуть, трошки легше зацікавити студентів, показати, що це може бути щось зовсім інше і справді захоплива, скажімо, екскурсія у щось в наше минуле, ніж зробити це дистанційно, особливо, коли ми не маємо спеціально готового дистанційного курсу і коли студенти не готові до того, що це буде дистанційно. І так я тут просто, показую, як я бачу градацію цієї мотивації. Так, значить, є фахові дисципліни нормативні, котрі студенти розуміють, навіщо, і вони прийшли в вуз для того, щоб їх слухати, значить, з високим рівнем мотивації. Є вибіркові, не фахові, але студентам це цікаво, вони самі вибрали, значить, середній. Ну і моя дисципліна відноситься до тої останньої, де є низький рівень мотивації або мотивація відсутня. Прошу наступний слайд. І відповідно викладач повинен не просто передати знання, а ще мотивувати студентів захотіти взяти ці знання. Тобто ми ж то маємо ситуацію, коли можна це різні речі давати і дати. Ми можемо давати, але якщо студент не хоче взяти, то він не візьме. Тобто ми не дамо. І викладач повинен іще в випадку такого курсу, як мій, зацікавити студента, захотіти взяти те, що ми даємо. Тут також я навожу своє розуміння того, коли з чим пов'язана ця мотивація із власного досвіду, значить, викладацького, як це виходить. І ось низький рівень мотивації – це тоді, коли студенти не отримують прямих знань, коли вони не отримують прямих навиків, які вони знають, що їм будуть потрібні в майбутньому, а коли вони отримують, так як в курсі історії української культури, так як я його вибудовую, врешті, отримують навики наукової комунікації і отримують інформацію загальносвітоглядного характеру. Чому ще є проблема? Прошу наступний слайд. Значить, в такому курсі, крім того, що студенти вважають, що вони вже майже все чули в школі і нічого нового їм ніхто не скаже, вони ж іще і звикли до того, що їм в школі постійно нав'язують якісь стереотипи, їм нав'язують якісь світоглядні речі,
І до першого курсу університету вони вже мають велику нехідь до цього нав'язування і ставлять певні, значить, межі для того, щоб їх цим не вантажили. Так? Вони хочуть збудувати власний світогляд за якимись власними парадигмами. Може, вони ще цього не вміють, але точно не вважають, що старші люди, значить, знають, як це робити правильно. Відтак, навики наукової комунікації, вони ще не знають, що це таке. Вони ще не знають, що можуть бути альтернативні якісь ціннісні світоглядні парадигми, і що будувати свою важливо, значить, знаючи, які є інші. Тобто це все для них ще не є пріоритетами. Ну, власне, відтак, як ви бачите, я підкреслюю, що в цьому курсі мотивація для студентів або низька, а для багатьох зовсім відсутня. Що там у нас був слайд, який ми, здається, якось пропустили, так? Де я виділяла фактори, якщо можна вернутися до слайду номер 4, де виділялися фактори успішності дистанційного викладання. Так. Слайд номер 4, так? Можна вернутися? Так. Я віднесла такі... Номер 4, якщо можна, слайд, вернутися. Угу. Оцей? Так. Так, так. Цей. Я виділяю декілька, якби, факторів, які впливають на успішність дистанційного курсу. В першу чергу, це високий рівень мотивації, з моєї точки зору, у студентів. І все-таки те, коли вони готові, що цей курс буде дистанційним. Значить, це теж було дуже важливо, що вони не готові були до того, що це курс дистанційний, і вони зустрілися з великою кількістю проблем у фахових курсах. І, очевидно, коли пішла мова про дистанційне навчання, то такий курс не фаховий, у них відсунувся, значить, кудись далеко. І було досить складно з цією комунікацією. Ну, але крім мотивації, в нас є багато інших важливих речей, які теж можуть зробити курс успішним. Це цікавий, корисний, доступний контент, це ефективний розподіл часу, це відповідна до вимог дистанційного навчання форма семінарських занять і можливість роботи в малих групах і надавання індивідуальних консультацій і, очевидно, відповідна до вимог дистанційного навчання форма оцінювання знань. Дозволю собі бути не надто скромною і сказати, що, напевно, із цікавим і корисним контентом в моєму курсі, ну, мабуть, нема аж дуже великих проблем. Значить, очевидно, є якісь рутинні речі. Прошу 11-й слайд. Напевно, є якісь рутинні речі, значить, які... 11-й, ні-ні, там будуть дві жовті таблички. Ще далі. Так, от будемо зараз говорити про контент, це наступний. Іще? Наступний. Так, так, наступний, ну тут нічого немає. Я не буду зачитувати цього за браком часу, але хочу звернути увагу на те, що мета курсу, який я пропоную студентам, полягає в тому, щоб викликати у них зацікавлення просто культурою і надати якісь початкові навики осмислення історичних процесів. І це, мабуть, важливе для істориків і філософів, котрим я читала, тобто не культурологам, це, мабуть, важливе. Власне, і наступний слайд. Те, чому вони повинні навчитися знати і вміти, це... брати участь в наукових дискусіях, що їм точно буде потрібне, аналізувати, значить, хай культурні пам'ятки, але аналізувати історичні артефакти так само, чи філософські тексти. Це універсальні вміння, які потрібні гуманітаріям. І писати короткі есе, а також рецензувати одне одному, значить, власні тексти, тобто вести наукову дискусію і розуміти, що це. Відтак, це той спосіб, котрим я спробувала їх зацікавити, щоб це була не тільки
власне, предмет загальних там якихось знань, щоб це не було концентровано на прізвищах і датах, яких їм справді вже досить розповідали по історії, по українській літературі, щоб це щось було принципово нове, яке на прикладі історії української культури дає їм професійні навики універсальні, які будуть потрібними. Прошу наступний слайд. Вочевидь, це, як мені показали потім опитування студентів, це їх трохи мотивувало, і це зробило для третини, а в мене 85 було в сумі студентів, для третини цих слухачів зробило курс цікавим. Ну і ось я тут показую табличку, як оце цікавий, корисний, доступний контент виглядає з позиції викладача в даній ситуації, якби з моєї, в першу чергу, позиції, але і з позиції моїх колег, з котрими я консультувалася, радилася, і з позиції студента. І коли я говорю з позиції студента, то йдеться про апріорну оцінку, про їхні очікування. Тобто студенти не очікують, що там може бути щось особливо цікаве, особливо з новизною інформації. Вони не очікують, що це буде корисно. Зверніть увагу, значить, є оцінки 4 і навіть 0. І вони очікують, що це буде максимально доступно, оскільки вони сподіваються, як в школі мати підручник, в якому все правильно написано, розкладено за поличками. Вони ще не готові до того, що гуманітарні знання взагалі не є знаннями і істинами в останній інстанції, їх треба якось формувати. Прошу наступний слайд. Трошки часу у нас. Наступний. Ще. Да. Скільки нас залишилось? Скільки часу? Уже ні скільки не залишилося, але ще пару хвилин у вас є. Значить, добре, тоді ми пропускаємо цей слайд, котрий 14-й, де написано, що апріорно контент не стає для студентів мотивацією. І як я намагалася онлайн зробити його більш цікавим. Я підготувала для студентів PDF-презентації, які викладала їм перед лекцією. Старалася за добу до лекції, щоб вони могли глянути і подивитися, чи їм буде цікаво це слухати. Я їм готувала аудіофайли як супровід до цих коротких презентацій, як анотації до чужої лекції, з тим самим, щоб вони могли послухати, подивитися, чи воно буде їм важливе і цікаве. Я постаралась поділити наступний слайд, поділити лекції на коротші фрагменти. У гуманітарних дисциплінах, таких як там загальні огляди історичні, є велика бачить, студенти не здатні уважно слухати. Тим більше вони не можуть цього робити годину 20, уважно слухати, як це по розкладу у нас є, відеоконференцію, їм, ну, увага розсіюється. На лекціях через кожні 15-20 хвилин, коли бачиш, що студенти починають, значить, стомлюватися і відволікатися, робиш якусь перерву, щось питаєш, розказуєш якийсь анекдот або ще щось таке для того, щоб їх, значить, дати їм відпочити і знову вернути до лекції. Загалом я вважаю, що онлайн лекції треба робити максимум 25-30 хвилин, їх принципово не треба робити повноформатними. Була проблема з тим, що є розклад, і я не могла собі дозволити цей розклад аж так сильно порушувати, значить, але робила навіть якісь перерви, що трошки їм все-таки допомагало. Питала, просила про зворотній зв'язок, який також давав їм принаймні певну ілюзію комунікації, зворотного зв'язку, значить, якщо вони втомлювалися, дозволяла, значить, їм між собою покомунікувати. Це трошки знімало напругу. Ну і в них було проблема з тим, як надавати відповіді, як отримувати, значить, задавати питання, отримувати відповіді. Ми це організували в чаті, але мені видається, що це не було найбільш
ефективним, просто тому, що студенти боялися. Наступний слайд, і будемо завершувати. Що ще я могла зробити, і що я зробила для того, щоб їм полегшити життя і зацікавити? Я викликала на освітній платформі, ми працювали на Schoology, значить, це було простіше якось студентам, бо інші викладачі теж працювали на кафедрі історії на цій платформі, вони вже її знали. Я їм викладала ще потім аудіофайли повні прочитаної лекції, додавала, надавала, якщо вони просили додаткові якісь джерела, літературу. І коли вони мені робили, давали відповіді на питання на семінарських або писали якісь есе, то я їм всім надавала ґрунтовний аналіз кожної письмової роботи, викладала це в загальний доступ, щоб вони могли цим користуватися, або давала розширені письмові відповіді на їхні питання. І тут, очевидно, прошу 19-й слайд. Це вже буде передостанній майже. Ще наступний. І тут, очевидно, із цим це була проблема не для студентів, а для мене, тому що, вочевидь, я витрачала на цю роботу ну, в 5-6 разів більше часу, ніж коли це робиться нормально в аудиторії, зважаючи на 80 студентів, значить, це було досить складно. Не буду перечитувати, значить, колеги можуть... Ні, не цей слайдик, попередній. А цей? Так. Колеги можуть побачити, як оцінюю, які є форми, які я використовувала форми семінарських занять в аудиторно і дистанційно, і якою, яка градація успішності. От цікаво, що якщо в аудиторній формі інтелектуальна гра була найбільш успішною, мабуть, то, власне, в дистанційній формі ця найбільш приваблива форма проведення семінарських занять, такі як дискусійний клуб, інтелектуальна гра, вони були практично провальними. І це мені було дуже шкода, бо це давало багато корисних речей студентам. Ну і перейдемо до, напевно, того, котре називається висновки. І це слайд аж 27-й, я пропущу всі, все, що стосується семінарських і так, навантаження, ось 25-й і далі навантаження, так, 27-й. Висновки щодо того, як можна це робити в наступному, як я це бачу. Попередній, трошки вище, 27-й. Той, що був перед цим слайд. Він важливий для висновків. Так. Мені видається, що для того, що якщо ми будемо далі продовжувати дистанційну освіту, або взагалі хочемо створити дистанційні курси з таких предметів, от типу МОГО, то повинно бути принципово переглянуто. По-перше, сама програма, загальна програма навчальна, з різних дисциплін, по різних кафедрах. І оці загальноосвітні предмети, вони повинні бути виведені з нормативної мережі, вони повинні бути поставлені не на перший, а на третій або четвертий курс, виключно як вибіркові. Тоді буде вищого рівня мотивація, студенти будуть розуміти, навіщо їм це потрібно, і, очевидно, такий курс буде більш успішним. Загалом це стосувалося б не тільки дистанційної освіти, але і звичайної аудиторної освіти теж. Тобто я вважаю, що в вузі на першому курсі загальноосвітні предмети не приносять ніякої користі ні нам, ні студентам, вони тільки їх дратують, а нас засмучують. Крім того, повинні бути, якщо ми його залишаємо, повинні бути інакше збудовані лекції і семінарських занять і по кількості самостійної роботи. Крім того, лекції повинні бути максимум по 40 хвилин.
Семінарські заняття на гуманітарній дисципліні не можуть бути на 25 студентів, вони можуть бути максимум на 10-12 студентів, коли є можлива тоді індивідуальна робота і є можлива добра робота в групі, коли всіх чути, всіх видно і ми можемо дискутувати. Ну і, власне, точно маємо рахувати, що студенти повинні мати більше часу на самостійну роботу, і що їхня доба тільки 24 години, а не 48, відповідно, це треба розраховувати в навантаженні студентів, тому що в дистанційній формі навчання значно більше ми залишаємо їм на самостійну роботу. Ну і останній слайд і висновки остаточні. Тобто, я вважаю, що для успішної роботи має бути створення, власне, цих нових навчальних курсів, які будуть спеціально адаптовані до потреб дистанційного навчання. Тому що те, що ми робили, ми просто з коліс переводили те, що ми звикли читати в аудиторії, на дистанційну форму. Значить, і там мій курс, допустимо, отримав у студентів там 3,9 бала. З 5 це мало для нормального навчання, з моєї точки зору, значить, але в цій ситуації якби це не найгірша оцінка, якої я очікувала. Я очікувала значно, значить, гіршого. Має бути зміна навчальних планів, про що я вже сказала, зміна засад розрахунку навантаження викладачів і студентів, зміна кількості студентів в групах. Ну і найболючіше питання було це технічне забезпечення. Очевидно, студенти-першокурсники роз'їхалися до батьків по селах. З них відразу там майже половина сказали, що в них дуже слабкий інтернет, вони не можуть брати участь в відеоконференціях. І на то немає ради. Тобто, практично ми ж їм нічого не могли на це сказати. Чи це правда, чи неправда, як ти це повідомиш? І там, де ще й немає мотивації, то це була прекрасна відмовка для того, щоб уникнути, значить, якихось, або навіть оправдати порушення дедлайнів. В результаті оцінки, які отримали студенти за цей курс, вперше виявилися такими діаметральними. Тобто третина курсу отримали блискучі оцінки, ці ті, котрі були все-таки зацікавлені, мотивовані, слухали, працювали, і вони отримали всі там від 93 до 100. А половина отримали в межах від 60 до 70, значить, і якась невелика кількість були тих, що отримали четвірки. І, мабуть, це також дуже яскраво показує цю ситуацію. Так, дякую, я завершила. Дякую, пані Ларисо, за те, що поділилися своїм досвідом. Я впевнена, що питання мотивації, навантаження – це ті питання, які виникають у більшості з нас. Я вас не чую, перепрошую, я вас не чую зовсім. Алло. Чи мене ніхто не чує? Я чую. О, тепер чую. Добре. Отже, впевнена, що ці питання мотивації, навантаження, розподілу навантаження, технічного забезпечення – це те, з чим стикаються більшість наших викладачів. Зараз послухаємо, ще у нас є два викладачі, які готові поділитися своїм досвідом. Колеги, хотіла би нагадати, що в онлайн важко сприймати довгі промови, тому, будь ласка, 10 хвилин плюс-мінус хвилина-дві. І отже, далі пані Лариса Гоменкова. Доброго дня. Доброго дня. Я зараз буду демонструвати екран. Добре, Наталі, пані Наталі, якщо ви можете демонструвати, це було б чудово. Так, зараз секунду. І ми бачимо пані Ларис. А ні. Ні, зараз ви бачите вже екран. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада, що мене запросили поділитися таким невеличким досвідом, який в мене виник, коли я переводила курс загальної фізики на дистанційне навчання. Тобто, не буду казати, що фізика на сьогодні студенти взагалі вважають, що вона нікому не потрібна.
І, на жаль, ну, на жаль, це правда, у нас рівень студентів, які навчаються на нефізичних спеціальностях, взагалі дуже низький. І мій курс стосувався викладання загальної фізики для нефізиків. Тобто цей курс, можна наступний слайд відразу? Тобто при переході на дистанційне навчання у нас виникли такі проблеми. По-перше, а що ми будемо викладати? Далі, що нам з цим взагалі робити і як ми будемо мати зв'язок від студентів, зворотній зв'язок? І як, що нам робити з практичними заняттями в дистанційному форматі, коли для фізиків це дуже важливо мати експеримент? Можна наступний слайд, будь ласка? Хочу сказати ось що. Специфіка цього курсу, взагалі, коли викладається спеціальність для неспеціалістів, зазвичай курс становить один рік. Тобто, якщо для фізиків ми викладаємо фізику протягом 3 років, починаючи з механіки і закінчуючи ядерною фізикою, то в цьому випадку курс «Загальна фізика» для хіміків, біологів, екологів викладається протягом 1 року. В більшості випадків ми маємо тільки лекції і лабораторні роботи, плюс самостійна робота. У нас взагалі в цьому курсі немає семінарських занять або практичних занять, де ми могли б розв'язувати задачі і так далі, і так далі. Тому більшість уваги було приділено, звичайно, лабораторним роботам. І вони складають десь 70% навантаження від цього курсу. І що зробити, коли ви входите на дистанційне навчання? Тобто лабораторні роботи практично зникають з поля зору взагалі. Нам пощастило, що до кінця березня ми встигли зробити по 6 або 7 лабораторних робот зі студентами експериментально, і вони вже потім опрацьовували всі роботи самостійно. Але що стало нам в пригоді? За рахунок переходу на дистанційне навчання у нас з'явився час на семінари. Тобто на те, щоб розібрати, як розв'язуються задачі, як можна їх змінювати, студенти можуть нам ставити свої питання. Тобто все, що ми викладали на лекціях як приклади, ми перевели на те, що ми могли спрацювати зі студентами дійсно як семінари на дистанційному навчанні. Будь ласка, наступний слайд. Отже, що мені не сподобалося і взагалі студентам теж не сподобалося? Це лекції в чорні квадратики. Тобто коли у вас 54 студенти, сидять в аудиторії, це ще добре. А коли ви бачите там десь біля 40 квадратиків чорних, ви вважаєте, що ви бачите квадрат Малевича і більше нічого. І ви навіть не бачите, яка у них реакція. Звичайно, на лекціях я роблю так. Я викладаю якесь коротеньке питання, ну десь 5-7 хвилин. Вони ще, якщо хочуть, конспектують. А потім ми обговорюємо це питання, чи зрозуміли, чи не зрозуміли. Тому що якщо, ну це вже з досвіду, якщо ви викладаєте це питання протягом 15 хвилин, то на 12-й хвилині студенти засинають. Тобто в них вже ну, зникає увага, їм вже не цікаво, або вони втомлюються і так далі. Тому їх доводиться на лекціях, якщо ми робимо наживо, як я кажу, смикати трішечки. Тобто, чи зрозуміли, а що зрозуміли? І наприкінці лекції, коли ми ну, виглядаємо десь 5-6 питань, ми робимо короткий такий тест на 3-4 питання, що вони зрозуміли. І я завжди мала фідбек від студентів вже наприкінці лекції. Хочу сказати, що фізика в п'ятницю, перша пара – це просто жах. Тобто на 8:30 годин ранку зібрати студентів, щоб їм що викладати фізику, це просто жахіття. Я думаю, що це, напевно, стосується більшості дисциплін, хто викладає на першій парі. Але ну, маємо те, що маємо. Тому, що стосувалося переходу на дистанційне навчання, це було простіше. Далі, що взагалі стосується викладання самого лекційного матеріалу. Ще до початку карантину, десь ну, перший триместр був дуже важкий, я зрозуміла, що викладання лекцій зазвичай як крейда, дошка і прості завдання, це не підходить ні для кого. І тому на другому триместрі я просто перевела лекції на такий спосіб. Я надсилала план лекцій і короткий зміст лекції до початку лекції.
І вже коли ми зустрічалися на лекції зі студентами, практично ми якби обговорювали те, що вони бачили, читали і що вони могли нам ну, засвоїти цей матеріал. І далі вже я коли пояснюю, це начебто рівень, коли ви пояснюєте, вже студенти знають хоч щось. Зауважу відразу, що не всі студенти з цим працюють. Але було декілька, ну до 10 людей, які вже мали якесь представлення, що буде на лекції. І тоді лекція читається краще. Що стосувалося дистанційного навчання, я завдяки нашим вебінарам, які проходили по, які вела пані Ольга і наші всі колеги, я виділила тільки те головне, що можна залишити в коротких презентаціях. Все інша частина лекційного матеріалу була засвоєна студентами через розв'язки задач або обговорення питань. І таким чином було від студентів я отримала інформацію, що це було простіше для них, тобто вони продивлялися лекцію, те, що вони не зрозуміли, вони запитували. І коли один студент запитує, всі інші знають це питання, вони вже чули відповідь на нього. І таким чином лекційний матеріал не виглядав ну, таким дуже важким, як завжди, або для студентів, для засвоєння. Можна наступний слайд, будь ласка. Що стосувалося лабораторних робіт. Нам пощастило, що частину робіт ми зробили до початку карантину. Але після цього я звернулася до YouTube, де є багато демонстрацій, які можна використовувати, подивитися, як лабораторна робота може виглядати. Більш того, є дуже багато відео, які пояснюють те чи інше фізичне явище. І студентам, коли вони читають опис лабораторної роботи, вони можуть також бачити, як це явище відбувається. Що безпосередньо потрібно для студентів? Їм тільки потрібно мати експериментальні значення. І ось в цьому випадку була ідея просто прийти в лабораторію викладачеві або людині, яка викладає лабораторні роботи, і зробити лабораторну роботу, продемонструвавши її. Але якщо треба мати експериментальне значення, яке висвічує прилад, наприклад, ми його не проговорюємо і не записуємо. Ми просто показуємо студентові, яке значення є на приладі, а він вже сам може це зняти ці показання. І таким способом можна було б це зробити. Але жорсткий карантин нам цього не дозволив, тому ми вирішили простим чином. На лабораторних роботах я зробила так, що ми просто розбирали різні задачі, які можуть виникати під час виконання лабораторної роботи. Тобто, якщо роботу треба проробляти, студентам було запропоновано розписати цю роботу, розказати, як би вони її робили. Тобто завжди, коли ви виконуєте лабораторну роботу, ви завжди маєте підготовку теоретичного матеріалу. І в цьому випадку студенти ще повинні зробити так звані протоколи досліджень. Якщо все це було б зроблено, тоді студент здає теоретичну частину і допускається до лабораторної роботи. І ось цю здачу теоретичної частини ми перевели за допомогою онлайн-відео просто на якось опанування віртуальне лабораторної роботи. Що стосувалося семінарських занять? Зазвичай я розказую студентам, як розв'язується певний тип задач. В цьому випадку я просто їм написала алгоритм, який допомагає розв'язати ту чи іншу задачу. І ці алгоритми завантажила на платформу DistyDo. Разом з прикладом розв'язано 2, 3 чи 4 задач, які стосуються даної тематики. Саме цікаве було те, що якщо ви вирішуєте прямі задачі, коли ви маєте формули і повинні отримати якісь значення у відповіді, це дуже прості речі. Але якщо є задачі непрямі, такі задачі потребують знання студентів з різних напрямок дисципліни і уміння їх застосовувати. Тобто якщо таке завдання з'являється для студентів і вони його можуть зробити, це ви маєте фідбек, що вони щось зрозуміли, вони мають можливість використовувати свої навички, свої знання, знають, як користуватися формулами, рівняннями і так далі для одержання правильного результату. Можна наступний слайд, будь ласка? Ой.
Це перед наступним, так. Ну і як було створено взагалі зв'язок зі студентами? Перш за все, студенти почали, коли ми перейшли на дистанційний на карантин, скажімо так, моя поштова скринька просто була перевантажена. Телеграм, Зум, Телеграм, Вайбер і все інше, це просто не витримує не одне завдання, яке надходить від 5000, там, 60 студентів десь, і якщо кожен вам надсилає по 10 задач, то просто ваш прилад, ну, не витримує. Таким чином, я на курсі, на сайті DistDo у нас був цей курс, але ми його так не використовували, як, ну, до початку карантину. І я створила на всьому сайті, всі теми були розбиті по тижнях, кожна тема мала лекційний матеріал, основні формули були зібрані як шпаргалка, скажімо так, тобто коротенький такий зміст всіх формул, які студент може завтра використовувати, якщо хоче зі шпаргалкою. Ось. Тобто, якщо я це не змогла, скажімо так, прибрати, треба було, будемо так казати, очолювати це. Ось. Далі, всі задачі, всі алгоритми розв'язання задач, всі були поставлені на DistDo. Саме головне – це робити вчасно. Тобто не треба завантажувати весь курс, як він буде вже проходити до кінця семестру. Треба просто поступово, але вчасно, перед лекціями, десь за день, за два до лекції, завантажити все, що ви хочете розказувати, і тоді студенти будуть мати можливість ознайомитися. Справа в тому, що у мене не всі студенти навіть могли приєднатися до Zoom'у, тому я, в принципі, перевела все, ну, скажімо так, навчання асинхронне. Тільки тоді, коли в студентах виникали дійсно питання, що стосувалися всіх матеріалів, лекцій, семінарських занять і так далі, ми робили Zoom-конференцію, яка проходила після другої години дня, тобто не на першій парі, тому що за годину 20 це просто неможливо обговорити всі питання. Ми збиралися зі студентами кожен тиждень, три кафедри, після другої години дня. Але приєднувалися ті студенти, які дійсно мали питання, проблеми і так далі. Всі інші мали фідбек по якості запису курсу. Ось. Що далі? Що робиться взагалі з лекціями? Можна перевести їх як тестування. Тести можуть бути складні, можуть бути прості, можуть бути мати там 5 питань, 10 питань, і ви можете потім оцінювати їх. І ці маленькі тести – це те саме, що я робила на лекціях, коли я закінчувала лекцію, кожен раз там 5 чи 6 питань було для студентів. Інший спосіб – це я запропонувала студентам зробити невеликі презентації по темах, які вони ще не опановували. Це можна було зробити як окремо, індивідуально, так і по 5-6 студентів, як вони забажали. І потім вони презентували ці невеличкі презентації, і це мені дозволило перевірити, перш за все, як вони справляються з матеріалом, як вони можуть робити презентації, як вони можуть це донести до інших студентів, тому що потім ми обговорювали це все. І таким чином це не дає таку рутину, скажімо так, у створенні конспектів, які у нас зазвичай були. На це мене спонукало питання одного зі студентів, який вказав, що в мене дуже поганий почерк, я не можу робити конспект, я його просто не можу прочитати потім. І я їм дозволила зробити це, використовуючи будь-яке програмне забезпечення, або в PowerPoint, або в Word, або як вони захотіли. Є ось питання, що я оцінювала в презентації. Пані Ларисо, час, у нас всі питання це. Будуть пізніше. Це все. Ага. Наступний слайд – це все вже. Тобто це ось ті кроки, які я використовувала, щоб просто перевести фізику на дистанційне навчання. Це все. Дякую вам за увагу. Дякую, пані Ларисо. Зараз швиденько, перш ніж приготується наш наступний спікер, пан Іван, пропоную всім нам потурбуватися трішки про своє тіло. Ми довго сидимо і не рухаємось. Тому зараз сядьте зручно, розправте плечі, подивіться зліва, що бачите в своїй кімнаті. І зосередитись... Віконце, чудово. Можливо, хтось бачить двері, можливо, хтось бачить стіну. Тепер поверніться вправо. Що у вас справа?
Тепер покажіть лівою рукою собі за праве плече. А що там? Можна говорити, що бачите. Тепер покажіть правою рукою собі за ліве плече. Супер. Тепер сядьте зручніше. А тепер ще зручніше. Глибокий вдих-видих. І ми готові до наступного нашого спікера. Пане Іване, тепер давайте подумаємо. У нас було 4 питання, це ті самі 4 питання, про які говорила пані Лариса, які труднощі були, як ви їх долали, чи враховували ви зворотній зв'язок від студентів. Можливо, ви нам розкажете, ну, про свій досвід, але якщо вам комфортніше по презентації, ми можемо... Я думаю, презентації не треба, от, тим більше часу і так мало, а коли почнеш чіплятися за презентацію, це зазвичай виходить довше, ніж зазвичай. Колеги, мене звати Іван Яцкевич, я викладач з кафедри приватного права, і ще я працюю заступником декана, тобто спілкуюся із студентами з їхніх різних питань, які стосуються навчання, побуту тощо. Але я постараюся зосередитися все-таки не на своїх дисциплінах, а, власне, на специфіці дистанційного навчання. Хочу зазначити, що я з самого початку намагався все-таки орієнтуватися на те, що це не буде дистанційне навчання, що це буде все-таки змішане навчання. І в дистанційних умовах максимально наблизити процес викладання і взагалі навчання до розкладу, до програми, для того, щоб у студентів не зникало ось це відчуття, що вони все-таки ходять в Могилянку, що вони спілкуються один з одним, що в них є певний ритм життя, який треба виконувати, навіть якщо доводиться вставати о 8:30. Я відкрию великий секрет, що викладачі теж стають о 8:30, їм теж важко зранку працювати. Але тим не менше, певні накладки, пов'язані з надвисоким або з піковим навантаженням у зв'язку із бігами, і дедлайнів, і занять, тільки ще більше шкодить. Тому я взяв за правило, що все-таки ми будемо вставати відповідно до розкладу, от, і готуватися, і працювати відповідно до встановленого навчального розкладу. Щодо тут труднощів. Ну, для того, щоб пояснити свої труднощі, напевно, що треба почати з того, що я до впровадження ось цих технологій у навчальний процес, у процес викладання готувався давно. Ще років 2-3 тому, як тільки у нас почався впроваджуватися Office 365, я активно зайнявся вивченням цих питань, тому що це зручно, так можна швидко і ефективно давати завдання, збирати завдання, легше їх перевіряти. Але кожного року я зустрічав певний такий рівень спротиву з боку студентів, чим я був надзвичайно здивований, тому що, ну, як людина літня, я був переконаний, що все-таки студенти у нас просунуті, от вони в технології розбираються і будуть мене вчити. А виявилося зовсім навпаки, колеги. Студенти не знають Word, звичайний Word, я не кажу про Excel. Дехто з них не може скласти структуру документа, хоча для юриста це надважливо. Структура, певна логіка побудови документа, системність – це надважлива риса. І з цим, ну, доводиться, я не кажу, що це повально, але з окремою студентами доводиться ці питання фундаментальні, першопочатково вирішувати. Тому кожного року до цього навчального року я ось так набирав швидкість, набирав висоту, а потім мені доводилося все-таки спускатися на землю і якось адаптувати себе до студентів, а не студентів до себе. Потім, після Office 365, я активно застосовував Teams. Тоді Teams був не той, що зараз, колеги. І він дуже нестабільно працював, дуже багато було в нього лагів, і це страшенно дратувало. То якісь функції зникнуть, то щось не працює, дуже важко було. І я вам скажу, що навіть і досі не всі викладачі розуміють достеменну різницю і призначення між Teams, командою і каналом Teams, Channel.
Це, ну, це прикро, але це так є. Тому я все-таки слідую тому правилу, що перш ніж застосовувати щось, треба ознайомитися з цією технологією. І я за те, щоб всі студенти з першого року навчання проходили курс молодого бійця, щоб їх вчили використовувати ці технології. Викладачів, звичайно. У цих умовах, карантину і швидкого руху, звичайно, нам технічна підтримка з університету дуже допомогла. Багато тренінгів, тоді того не було. І коли я свій курс на початку 2019 року презентував на Дістеду, мені доводилося все пояснювати студентам, їх мотивувати до того, щоб вони вивчали, розказували, що це потрібно не тільки в Могилянці, це взагалі потрібно. Ви поїдете на стажування, і це у вас там буде. Я сам був на стажуванні і бачив, що у 3 з 4 університетів, де я був, активно використовують Moodle. Тому, будь ласка, це треба не тільки мені, не тільки Могилянці, це треба вам і треба буде в майбутньому. Тобто, один із таких гальм – це нерівномірний розвиток технічної підготовки студентів. Це треба обов'язково враховувати. В умовах дистанційного навчання за умови карантину ще одним таким тягарем було, це, звичайно, величезне навантаження на студентів. Оскільки і на викладачів також, але в першу чергу я говорю про студентів, тому що я орієнтуюся на студентів. Вони жаліються, скаржаться, що у них там дедлайни збігаються, дуже важко. Ми вчимося не на факультеті правничих наук, а на факультеті трудового права і таке інше. Ну, я, звичайно, що на ці речі реагую. Кардинально ми зменшили кількість завдань, хоча я розумію, що завдань було і до карантину так само. Але ефективність їх виконання була менша. От, вони могли десь пропустити, десь змахлювати. А тепер я їх все-таки, вибачте, примусив робити всі завдання, здавати всі завдання, що гарантує 100% охоплення аудиторії, що вони всі виконують. Але це, знову ж таки, виявило, що все-таки завдань забагато. Я їх кардинально зменшив. Тепер завдань замість 4 – 2 домашніх. Але вони такі комплексні, які враховують ці питання. Це по-перше. По-друге, я ще практикую завдання на вибір. Нехай студенти виберуть за своїми вподобаннями тест 2 завдань, наприклад, чи з 3, яке їм більше до вподоби. Як мені вдалося впоратися з цими викликами? Ну, по-перше, я намагався давати кілька варіантів для того, щоб студент міг заробити свої бали. Як це, наприклад, студенти ганяються, бігають за оцінками. Я, як можу, відмовляю від цього, що все-таки давайте проявляти природній інтерес. От, і я хочу так само, щоб ви приходили не за відвідуванням чи не за оцінкою, а тому, що цікаво. Тому були різні форми роботи. Спочатку, з першого тижня, ми спробували чат. Не форум, а чат. Тобто живе таке спілкування. Воно письмове, без голосу, без відео. От. Але ну, заняття пройшло дуже напружено, активно. І я переконаний, що воно на 99% було ефективне. Хоча, знову ж таки, не всіх вдалося охопити, тому що дехто не мав навіть такого елементарного доступу до інтернету, щоб брати участь в чат. А це тільки початок карантину. Це, по-моєму, березень місяць. Потім ми проводили відповідно заняття у Teams, і тут для мене був перший неприємний такий сюрприз, після якого в мене дещо, кажучи правду, опустилися руки. Студентство просто повстало проти мене, і вони провели якесь там себе опитування, мені дали результати, що більше половини студентів страшенно проти синхронних занять. Що от нам рекомендували все асинхронно, і чому це ми мусимо на цьому в інтернет себе показувати, виступати. Страшенний був спротив. От, я тут же негайно відреагував і зробив, все-таки не відмовився від ідеї синхронного проведення занять, але з умовою, що відвідування вільне. Тобто ви, вам не цікаво, не приходьте. У вас є форум, це інша форма роботи, де ви відповідаєте на мої питання і на репліки ваших колег. Тобто
таким чином я намагався, щоб вони вчилися не від викладача, а вчилися разом з викладачем, вчилися один у одного. Це найважливіше, щоб вони вчилися не на занятті, а до заняття, а ще більше після заняття. Щоб вони виходили з заняття не з відповідями, а з запитаннями і готовністю шукати відповіді на це питання. Ось таке проактивна мета для мене була дуже важлива. Я намагався весь час завершувати заняття із знаком запитання у їхніх очах, щоб вони могли шукати відповіді. Я вам скажу чесно, що ось таке моє рішення принесло позитивні плоди. Студенти приходили на взагалі-то обов'язкові заняття добровільно, їм було це цікаво. От, і через тиждень чи через два я отримав інші результати опитування, де навпаки студенти просили не відмовлятися від цього, а продовжувати і посилювати, покращувати цю складову. Таким чином, я отримав фідбек, який реальний, не мною ініційований, який на 100% студенту орієнтований і який правдивий. Так, це для мене дуже важливо. Це про те, як я збирав зворотній зв'язок. Ну і також щоразу під час заняття ми, звичайно, робили перерви. В чатах я здавав запитання, отримували відповіді, я їх аналізував і також планували нашу наступну роботу. Тобто я намагався бути ультрагнучким у проведенні цих занять, тому що ну, це все-таки величезне навантаження. І фізичне, і психологічне, і враховуючи те, що студенти всі мають різну підготовку, різний бекграунд, це складно було зробити. Що ще я зробив для того, щоб цей тягар зменшити? Ну, по-перше, я радикально зменшив ще до того, ще як почався карантин, радикально зменшив обсяг наших робочих програм, списків літератури, завдань. Тобто лише мінімум, мінімум те, що 100% є у них у доступі, або я надаю їм, або вони самі можуть знайти в бібліотеці навіть онлайн, це по-перше. І по-друге, максимально чистий, простий, ясний текст, щоб він був читабельний, щоб менше часу витрачати на те, як цей матеріал опрацювати. І таким чином, як мені вдалося перевести навчання в дистанційний формат, я фактично вже відповів. Я почав це робити ще за 2 роки до цього, а в умовах карантину, ну, фактично, 100% переведення було для студентів, а не для викладача. Я фактично працював у цьому режимі, але намагався все-таки, щоб воно було не дистанційним навчанням. Я проти того, щоб юристи навчали дистанційно. Нехай воно буде змішаним, так, але не дистанційним. Для інших дисциплін це можливо окей. От я цілком це підтримую. Дякую, пане Іване, за те, що рекомендуєте нам бути гнучкими. Можу сказати, що в опитуванні за весняний семестр студенти оцінили цю вашу готовність їх чути і йти на зустріч. Так, я вважаю, що головне результат, а не форма, розумієте? Якщо ми будемо якось так прив'язані і такими ригідними, ми будемо виховувати конформістів. Я проти того. Я проти того, щоб ми були гнучкими і готовими змінюватися до нових умов, адаптуватися і бути ефективними в будь-яких умовах. Тому я все-таки буду продовжувати ці свої бадання, як кажуть у Польщі, у галузі технологій навчання, і вважаю, що від цього виграють усі, і за це майбутнє, тому що ми живемо все-таки на порозі, якщо не за порогом цифрової ери, і цифрове навчання, цифрові технології будуть лише нам більше нас оточувати, і ми маємо в них ну, не тонути, а впевнено пливсти, а то ще й задавати фарватер. Дякую вам за увагу. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що поділилися живим досвідом. Колеги, можна поаплодувати реакцією, можна поаплодувати, так? Отже, у нас є кілька питань в чаті. Одне питання, воно було, якщо я не помиляюсь, до пані Лариси Хоменкової, це як оцінювали презентації, втім, якщо є коментарі в інших спікерів, ми будемо раді почути. Отже, пані Лариса.
Ще раз доброго дня. Що стосувалося презентації? По-перше, студенти, як я і казала, виконували їх або індивідуально, або в групах. Тобто, вони, якщо в індивідуальному, це простіше оцінювати, в групах це складніше. Але всі вони їх потім, ну скажімо так, захищали. Тобто, те, що вони зібрали на презентацію формули, пояснення і все інше, це одне. А те, що вони розуміють, це друге. І ось це і оцінювалося. Тобто, яким чином презентація була підготовлена так, щоб вона була зрозуміла іншим студентам. По-друге, чи самі студенти, які його давали, взагалі розуміють, про що вони писали. Тобто, якщо написана формула, там є якісь позначення або коефіцієнти, вони повинні їх пояснити і розказати, розповісти всім, про що йдеться мова. І це перше оцінювання. По-друге, самі студенти обговорили між собою, тобто якщо іншим розуміють, а ви можете їм розказати так, що вони зрозуміли, це і є те, що ви можете, ну, вважати, що ви опанували матеріал. Це така тема. Інше, я оцінювала ще креативність, тобто я люблю презентації, коли креативні. У мене була одна студентка, яка зібрала всю оптику на 2 слайди. Тобто формули, рисунки, пояснення явищ, готова шпаргалка, дуже креативна. З 2 боків можна скласти іспит з оптики повністю. Ось. І що я хочу сказати, саме ця студентка, вона склала іспит, іспит був іншим чином зроблений, звичайно. Ось, у мене взагалі студенти не мали можливості списувати, тому що всі завдання були індивідуальні. Але що стосувалося цієї студентки, їй дистанційне навчання пішло на користь. Вона склала, мала оцінку набагато вищу за 2-й семестр, ніж за 1-й. Ось так. Але був ще один, було 2 студенти, які мали дуже високу оцінку в 1-му семестрі, але справа в тому, що дистанційне навчання їх, ну скажімо так, вбило. Тобто людині не вистачало комунікації. Ну, ми з ним спілкувалися телефоном, зумом, скайпом, чим можна спілкуватися. Тобто, коли я зрозуміла, що людина не може розв'язати задачу, і для мене це був шок, я просто звернулася до студента і питала, в чому справа. Він каже, я не можу навчатися дистанційно, мені не вистачає, ну, спілкування наживо. І тоді ми просто обговорювали питання, які в нього виникали. Так, да, це відсутність живого спілкування, це для багатьох проблема, і для викладачів, і для студентів. Про це ми сьогодні поговоримо в нашій 3-й секції, про підтримку, яку ми надаємо одне одному. Дякую за вашу відповідь. І у нас, колеги, час, насправді питань більше не було, було більше коментарів щодо того, що онлайн-навчання – це вже даність, про те, що... Ось, наприклад, пані Ірина підтверджує, що відчуття, що чим більше даєш матеріалу, тим менше вони засвоюють. І тому коментар пана Івана і пані Лариси про те, що зменшити кількість матеріалу до основного, ключового, він дуже доречний. Дякуємо нашим спікерам, дякуємо нашим гостям, що витримали цю першу сесію. Зараз у нас буде перерва 20 хвилин. Це означає, що зараз у нас 11:45, о 12:05 ми чекаємо вас сюди знову на частину, яка буде присвячена оцінюванню, в продовження того, що, про що говорила пані Лариса, що ми ще почуємо, які ще є варіанти оцінювати роботи наших студентів. Посилання теж саме, якщо ви будете виходити, або можна просто вимкнути свій звук і відео, і зробити собі чаю, і повертайтеся до нас знову. Будемо раді.